kolo bizman kori vehimru amen yehei. Молитва, хвилина мовчання, покладання квітів та запалення поминальних свічок. Так в Миколаєві вшанували пам'ять жертв Голокосту. На захід прийшов місцевий житель Юрій. Каже, його рідні загинули внаслідок переслідувань нацистськими військами. Однак бабуся врятувалась. Приютили небайдужі українці у Тернопільській області. От, і потім за одного із українців вона вийшла заміж. От, ну, і так наша сім'я продовжується. А так вона не любила згадувати, тому що одразу починався тремор і так далі, тому що це була табуйована тема. Серед відвідувачів і Любов, донька Григорія Цибулько, який в часи Другої світової війни переховував єврейську дівчинку від нацистів. Я горжусь ним, так як він воспитав дитя, которому було 3,5 роки. Ну, вона закінчила школу, неплохо, вийшла удачно замуж, та що і хитрая. Ну, вона дуже хорошо відносилась і була вже взрослою, дуже хорошо родителям допомагала. Вона розуміла, що їй спасли життя. На захід прийшли приблизно 50 людей, каже голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. На цьому місці з 2012 року ми збираємось для того, щоб відмітити Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який з 2005 року затверджений Організацією Об'єднаних Націй. В зв'язку з воєнним станом захід не анонсували. Каже, вже 3 роки пропонує місцевій владі назвати сквер, в якому знаходиться пам'ятний знак жертвам Голокосту, сквером праведників народів світу, яких в області налічується приблизно 100. Це для мене дуже важливе питання, тому що праведники народів світу – це святі люди і герої, які рятували євреїв, незважаючи на загрозу своєму життю, життю своєї сім'ї. Відтак всім присутнім запропонував підписати звернення з відповідною ініціативою до місцевої влади. Нині її підтримала вже 31 людина, каже Гольденберг. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.